21-річний поліцейський під час чергування вистрілив у себе з табельної зброї. Чоловік у важкому стані. У Кременці зустріли тіла загиблих захисників України – Романа Козира та Петра Глову. Художники малювали пейзажі та архітектуру заліщиків. Вони подарували картини військовим, які зараз у госпіталі. У Тернополі 21-річний поліцейський вистрілив у себе з табельної зброї під час чергування. Про це під час брифінгу повідомив виконувач обов'язків начальника управління Нацполіції області Сергій Зубаненко. В Тернопільському районному управлінні, а саме в приміщенні, була спроба суїциду. Молодий працівник кримінальної поліції, отримавши зброю, знаєте, що у нас є зараз зброя постійно майже на руках працівників, тому що йде війна. Даний працівник саме заступав на службу, отримав вогнепальну табельну зброю і намагався скоїти суїцид. За його життя борються лікарі. І зараз ми надаємо максимальну допомогу, яку ми можемо надати, в тому числі і кров здають працівники поліції, для того, щоб врятувати життя. Стан чоловіка критично важкий, повідомив головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Сьогодні правоохоронці здали для свого колеги близько 3 літрів крові, розповів директор центру крові Петро Лучанко. На службу в районне управління поліції чоловік прийшов 1,5 місяця тому. Причини такого вчинку правоохоронця встановлюють прокуратура та Державне бюро розслідувань. Реорганізувати гімназію в ліцей без об'єднання з іншим навчальним закладом або відтермінувати зміни хоча б на рік. З таким проханням звернулися батьки учнів Тернопільської української гімназії імені Івана Франка до управління освіти. Нагадаю, йдеться про злиття Тернопільської української гімназії з Тернопільським технічним ліцеєм та створення Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка». За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, рішення про об'єднання оприлюднили 30 травня цього року. План є, чіткий план, це проєкт. Ні. Кожне рішення передує йому проєкт. Ну, давайте. Ми маємо право здійснювати реорганізацію і затверджувати план в робочому порядку, виносячи на сесію міської ради, що ми і будемо робити. А чи не повинне управління освіти при імплементації цих повноважень діяти в спосіб і в рамках визначений закону? Для такого малого міста нам потрібно мати потужну фізико-математичну школу, хоча б один профіль. Ліцей передбачає мінімум 3 профілі. Тобто для вас, як для батьків і для учнів, відразу хочемо сказати, нічого не змінюється. Мета сьогоднішніх зборів якраз звернення батьків для того, щоб або призупинити, або скасувати рішення міської ради від 9 червня метод організації цих двох закладів методом об'єднання. Ми би хотіли, щоб нас почули і зробили реорганізацію освітніх закладів, а саме Тернопільської української гімназії імені Івана Франка, методом зміни статусу ліцею. За словами батька учениці гімназії Богдана Задорожного, на збори прийшли приблизно 50 батьків. Вони передали на розгляд міського управління освіти письмове звернення. У ньому батьки просять відтермінувати заходи з реорганізації до 2024 року, а також винести на громадське обговорення план реорганізації навчальних закладів Тернопільської громади. Кортеж із загиблими захисниками України 42-річним Романом Козиром, який загинув в Запорізькій області, та 49-річним Петром Гловою, який загинув на Луганщині, зустрічають при в'їзді до Кременця. Тут священники відправляють поминальну молитву за бійцями. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Віддати останню шану героям прийшов учасник російсько-української війни Андрій Біндас. Хлопці воювали в гарячих точках. Хлопці добровільно пішли. Один з них повернувся за робітки, хоча жив в Литві, міг не вертатися. Спокійно там працювати, волонтерити. Після молитви тіло Романа Козира повезли до його дому. Поховають бійця завтра на Кременецькому цвинтарі. У нього залишилися мама, дружина і 2 дітей.
Траурний кортеж з Петром Головою прямує до Майдану Волі в Кременці. Тут попрощатися з бійцем прийшли рідні та жителі Кременця. Один із них – Микола Яценюк. Герой, сміливий, любив Україну, любив свій народ. Петро Глова жив з сім'єю в Литві. Коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся з-за кордону та пішов до війська, розповів голова Кременецької громади Андрій Смаглюк. Петро залишилася мама, залишилася дружина, залишилося двоє дітей. Батько його був військовослужбовцем, служив у Вільнюсі і фактично він пішов шляхом батька і також став військовослужбовцем. Поховали Петра Глову на цвинтарі села Града Кременецької громади поруч з могилою батька, розповів Андрій Смаглюк. За його словами, 24 і 25 липня в громаді оголосили дні жалоби. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Понад 17 тисяч літрів алкоголю, 109 кілограмів тютюну та 20 тисяч електронних сигарет вилучили правоохоронці Тернопільщини під час операції «Акциз». Вона тривала 2 місяці. Про це на брифінгу повідомив виконувач обов'язків начальника обласного управління Нацполіції Сергій Дубаненко. Він розповів про один з випадків незаконного виготовлення та розповсюдження етилового спирту. 22 липня працівниками карного розшуку слідчого управління за процесуальним керівництвом обласної прокуратури було задокументовано і затримано учасників злочинної групи в кількості 10 чоловік, які займалися на території Тернопільської та інших областей підробкою спирт етиловий. Проведеними експертизами було доведено, що цей продукт неякісний і не відповідає всім стандартам. Сергій Зубаненко розповів про схему, за якою діяли підозрювані. В одній області України був сайт, на який приймали замовлення. З інших областей України надходили безпосередньо спирт, який тут фасувався, і через поштові відділення, через точки роздрільної обної торгівлі попадало до громадян. В тиждень близько 20 тисяч літрів. Це значні об'єми. При затриманні даних громадян було вилучено більше 10 тисяч літрів. Коли безпосередньо йшло фасування цієї продукції, вилучена ця продукція, вилучені транспортні засоби, грошових коштів значна кількість. Деяким учасникам цієї групи вже повідомлено про підозру. Один із організаторів даної схеми пов'язаний з медициною. Зараз встановлюється причетність ще інших осіб, їх буде не 10, набагато більше. Працюємо над тим, щоб оголосити підозри іншим учасникам цієї злочинної організації. В одній з лікарняних палат художники завершують писати картини. За мольбертом працює Михайло Дирбовка. Художник розповідає, малює близько 70 років. За час пленеру написав 7 картин. Мене більше цікавить природа і архітектура Заліщ, тому я на це звернув увагу. Думаю, що ці от картини, природа, довколишня і так далі, несуть в собі позитив. І той позитив ми старалися передати на своїх роботах. Богдан Ткачик завершує роботу над триптихом з видом на Дністер. Це модульна картина, що складається з 3 частин. На одній із них художник домальовує останні штрихи. А ось ці 3 картини Богдан Ткачик залишить у госпіталі. Микола Вінграновський написав слова такі: «Може бути, що мене не буде. Перебутній час я перебув, але ж будуть цілувати губи світанкову землю молоду». Ото ми приїхали цілувати світанкову землю молоду. І ті поцілунки віддати тим людям, які тут хворі, на війні десь поранені, десь то всех, щоб вони якусь радість мали від тих поцілунків природи. У вільний час художники малюють разом з військовими. З художником Володимиром Якубовським вчиться писати картину Ігор Воробець. Чоловік долучився до ЗСУ ще в 2014 році, а в 2017-му звільнився за станом здоров'я. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, знову повернувся на фронт. Там був медиком, а зараз лікується в госпіталі. Картину, каже, малює вперше. Має бути 2 дерева, і вони в воді мають відбиватись. Відволікає від думок, заспокоює.
Психологиня Тетяна Казах працює з військовими з 2016 року. Вона розповіла, як арт-терапія допомагає бійцям під час реабілітації. Є дуже ресурсним і потужним методом, адже важливо не лише сам процес малювання, так, але й можливість висловити те, чого часто чоловіки, особливо військові, не висловлюють словами, їм дається це краще в творчості проявити. Організувати художній пленер у Заліщицькому обласному госпіталі запропонувало керівництво медзакладу, розповідає заслужений майстер народної творчості України Володимир Шерстій. За його словами, до пленеру долучилися 11 художників з Києва, Полтави, Рівного та Тернополя. За 9 днів вони намалювали майже 50 картин, 26 з яких залишили в госпіталі. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Тернополянка Зоряна Бендес презентувала книжку для дітей про війну «Котики-патріотики». Авторка каже, написала її під час повномасштабного вторгнення. В травні 22-го року я сиділа і думала, що ще я можу зробити для інформаційної війни, для потенційної інформаційної перемоги. І я згадала такий момент, коли були перші обстріли і в мене перші тривоги лунали, і в мене котики дуже сильно панікували. І я намагалася їм якось пояснити, заспокоїти, ну як ти поясниш котикам. Але я подумала, що ну, дітям теж пояснити важко, що відбувається, і що в нас війна, що Росія напала на Україну. І я подумала, а якщо котики поясняють дітям? Під час заходу провели майстер-клас, де діти з паперу робили героїв із книги. Я вас зробив сірого кольору. Я не хотів такі використовувати кольори, як зелений чи синій, бо я таких котів не бачу. Я хотів зробити, щоб він був схожий на справжнього. На презентації була представниця організації UA Animals у Тернополі Людмила Чеховська. Я вважаю, що кожна книжка, яка допомагає формувати у діток відчуття співпереживання до ближнього, не лише до людей, але й до тварин, це дуже крута ініціатива. Один із учасників презентації Мар'ян каже, прочитав книжку за декілька днів. Вона дуже сподобалась і рекомендую іншим її прочитати. Мені сподобався кіт, який був разом з іншими тваринами. Його було дуже було добре. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На центральному стадіоні у Великих Гаях грають ветерани Тернопільської Ниви та Львівських Карпат. Матч організували до 45-річчя з дня заснування Тернопільської Ниви. Свій перший поєдинок за Ниву пригадує Петро Калиняк. Мені здається, що це пройшло 10-15 років, тільки не 45. От коли зустрівся з друзями, мені сьогодні, здається, в молодість повернувся. Але вже бігти не годен. Але футбол ми любимо душею. Після першого тайму провели аукціон, де збирали гроші для 44-ї артбригади. Тренер команди ветеранів Ниви Ігор Яворський перший тайм коментує так. На превеликий жаль, ми поки що проіграємо 3-1. Ну, я думаю, що результат не саме головне. Головне зібрати кошти для Збройних сил України, для нашої 44-ї бригади. Тому що хлопці на передовій воюють, підтримати їх морально, підтримати їх, мабуть, якимись такими конкретними діями. На матч прийшов Володимир. Під час аукціону він виграв футболку з підписами двох команд. Мені дуже приємно, що мені вдалося сьогодні виграти в аукціоні цю футболку з підписами легенд України. У другому таймі ветерани Тернопільської Ниви зрівняли рахунок. Матч завершився нічиєю – 4-4. Гравець команди Львівських Карпат Андрій Василичук пригадує перші матчі з Тернопільською Нивою. Завжди між Карпатами, Нивою, Тернопільською, коли вони грали в вищій лізі українського футболу, завжди були непоступливі матчі. Завжди точилася рівна боротьба, але після гри завжди всі зустрічалися і приємно проводили час. Але на футбольному полі друзів немає. Під час матчу вдалося зібрати 64 тисячі гривень. Про це розповів президент ветеранів футбольного клубу «Нива» Михайло Данилюк. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.